Церква для лікарні. На території онкологічного диспансеру з'явиться храм. Будівельники вже майже завершили закладати фундамент і незабаром прийдуть до зведення стін. Поки ж служби для вірян проводять у невеликій дерев'яній церкві. На території онкодиспансеру вона працює вже 8 місяців. Щодня сюди заходять пацієнти лікарні, їх рідні чи ті, хто живе неподалік. Минулих вихідних тут вінчали 60-річну пацієнтку диспансеру та її чоловіка. А іконам, що є у церкві, почали приписувати допомогу у зціленні хворих. Ця церква построєна недавно, а заходиш в неї, почуваєшся, наче цій церкві декілька віків. Тут така благодать Божа, скільки страдання, скільки молитви, де як не тут потрібна церква. Ми готували ікону для того, щоб повісити, то вона дуже, так сказати, з великим умілінням вона молилася перед цим образом і благодарила. Казала, що вона йшла, помолилася перед образом, йшла на діагностику, переживала, що буде поганий результат, а коли прийшла, результат був позитивний.